будуть нікуди поспішати. Позиційний напад – це те, де вони краще почуваються. Кузьмін забив. Кузьмін отримав чверті. Нішим бути. Фіоненко. Бондаренко кіктів. Фіоненко. Кузьміна виводять на кідок. Да. Сумчан є шанс скоротити відставання менше ніж до 5 пунктів. Плюс 5 у Самбера тримається, вже тривалий час. Кузьмін сам на дузі. Михайлов, Кузьмін ганяють сумчани м'яч, намагаються розбити зону. Фіоненко і... Добіг і не забив. Тут Кузьмін...